Поїхав ти, а маки на столі. Дивлюсь на них і ніби знову бачу ті очі ласкаві і сумні, і відчуваю, що щось заплачу. А маки усміхаються мені, шепочуть щось своїми пелюстками. Мені здається, що вони одні, все знають, що було і буде з нами. Тому й сиджу тихенько за столом, вдивляюсь пильно в квіти ці червоні, а дощ не затихає за вікном і стуком серця віддає у скроні. Пелюстка крапля падає на стіл, як день минуле, тихо і навічно. Молю, благаю поглядом, постій, мені без тебе лячно і незвично. Дощ біситься і вітер завива, тремтить пелюстка на моїй долоні, нагадуючи про твої слова, що впали пелюстками на пероні. Thank you.